щодо цих новин про Starlink, про Ілона Маска, отже, що це було? Чи як допомога нам їх поставили, тепер просять гроші? Чи це just business? Чи просто вже це затягнулося більше, ніж Маск очікував? Чи все ж таки не все так просто? Бо після його певних заяв минулого тижня, оця новина тепер, ну якось воно складається, якийсь не дуже хороший пазл нібито. Ні, насправді тут мова йде чисто про бізнес, і всі ті заяви, які він робив минулого тижня, вони також пов'язані з бізнесом. Ну, ви зверніть увагу, вони відбулися напередодні там падіння цін на його акції. Хто в результаті ці акції скупив, це питання насправді відкрите або, можливо, навіть риторичне. Тому і заява про Старлінки – це заява бізнесмена, який з одного боку подав це спочатку в контексті певної такої соціальної відповідальності, допомоги там Україні, але потім перевісив цей контракт за великим рахунком на Пентагон. І зараз така складається ситуація, що наші партнери зі Сполучених Штатів Америки, я думаю, вони так чи інакше це будуть оплачувати, будуть нам допомагати, тому що роль старлінків взагалі навіть у веденні бойових дій, вона є надзвичайно високою, а Маск на цьому досяг двох цілей. Ну, по-перше, він прорекламував цей старлінк, показав, що він є дуже зручний, там надійний значною мірою, в тому числі і в умовах там бойових якихось дій, а з іншого боку, він на цьому ще непогано заробив. Я сьогодні бачив ранку розрахунки, якщо все піде так, як він зараз говорить, пропонує в тому листі, який був надано Пентагону, він заробить десь приблизно 200 мільйонів доларів. Мені здається, дуже непогано. І прорекламував, і заробив, і ще подав себе як соціально відповідального бізнесмена, який допомагає Україні, допомагає там демократіям взагалі протистояти якимось там авторитарним режимам. Я би по-іншому не шукав би тут якихось інших підводних каменів. Треба розуміти, що все, що він робить взагалі в контексті і Тесли, наприклад, рекламування і просування цього продукту на ринку, воно дуже має в своїй основі мало якихось, таких філантропських, там, якщо так можна сказати, засад. Там більшою мовою мова просто йде про саме бізнесові якісь оборудки, і він дуже добре це демонстрував раніше і демонструє зараз. І знаєте, тут ще додалося потім повідомлення, що коментуючи цю ситуацію супутниковою мережею Starlink в Україні, Ілон Маск заявив, що всього лише слідує пораді експосла України у Німеччині Андрія Мельника. Ми його всі пам'ятаємо, він тролив Олафа Шольца у Твіттері. Отже, Маск написав, що лише слідкує його рекомендаціям. Експосол України у Німеччині Андрій Мельник відомий своїми скандальними заявами, ми це пам'ятаємо. І нахамив Ілону Маску у Твіттері. За кілька днів Маск написав, що SpaceX більше не може фінансувати Starlink в Україні. Однак варто враховувати, що відмова Маском фінансувати Starlink була зроблена ще місяць тому. Тут є й такий момент. Ну це що, це взаємний тролінг? Чи дійсно могли зараз заяви Андрія Мельника такі екстравагантні якось повпливати на позицію Маска? Ну, заяви Андрія Мельника були не найжорсткішими порівняно з тим, що йому там написали українці, коли він почав виступати зі своїми ідеями, як врегулювати війну в Україні, поступитися за великим рахунком частиною території Російської Федерації. Тому він просто використав те, що йому написали про цю заяву посла, і зараз написав, що ми слідуємо цим рекомендаціям. Хоча ви правильно зазначили, що більше місяця назад цей лист взагалі був підготовлений, тобто в нього був план, бізнес-план, і він цьому бізнес-плану слідував. А зараз всі такі от моменти такого тролінгового чи іншого характеру, які просто лягають в канву цього плану, він буде використовувати, буде на них посилатися і говорити про те, що ми робимо те, як нам казали, там, наприклад, представники України, не більше і не менше. До речі, росіяни в цю ідею також дуже сильно вчепилися, розганяють там тезу зараз про те, що Ілон Маск образився, Україна якось з ним не так себе там поводить і так далі. Але це просто маніпуляція, ми повинні чітко розуміти, що такі люди, як Ілон Маск, вони ніколи не мислять ситуативно, вони мислять на перспективу, вони мислять стратегічно. Ну, людина, яка є однією з найбагатіших в світі, врешті-решт по-іншому діяти не може. І для нього зараз це просто дуже зручна ситуація і заробити, і, до речі, відволікти увагу, наприклад, проти того розслідування, яке починають проти нього в Сполучених Штатах стосовно і купівлі ним Твіттера. Да? Тому він хотів купувати, потім не хотів купувати. І зараз він максимально просто цю тему буде розкручувати, щоб відволікти увагу і показати, що в нього є якісь інші питання. І ледь не якісь там політичні переслідування за його позицію, яку він висловлював стосовно війни, яку Росія веде проти України. Ну, а все ж таки, цей твіт, це що було? Більше захист чи атака?
Це більшою мірою було переведення фокусу уваги, я би так сказав. Да? Він показує, що бачите, мене там не любили. Ну, це, слухайте, як в дитячій нашій приказці. Ніхто мене не любить, да? Піду я на болото, наїмся черв'ячків. Ну, ми ж повинні розуміти, що він інфантильно так себе поводити не буде. Але в плані цього тролінгу, обміну якимись заявами, він, звичайно, буде хапатися за ці моменти. Чому? Тому що це привертає увагу і відволікає одночасно увагу від реальних причин, за яким він відмовляє від фінансування Старлінку. Ви ж зверніть увагу, знов таки, він перекладає це фінансування на Пентагон, і фактично мова йде про контракт. А в Америці за такі контракти завжди бізнесмени б'ються. Маск от зіграв таку гру, і я думаю, що він цей контракт отримає, тому що дійсно роль Старлінків важлива, і тепер він на цьому ще й непогано собі заробить. Ви фактично попередили моє питання, що далі, себто буде якийсь переговорний процес SpaceX з Пентагоном, буде укладено відповідний контракт. Ось так може надалі розвиватися ця Скоріше за ситуація. все, будуть виділені ці кошти. Вони підуть там SpaceX, або вони якось через Україну будуть заходити. Я ще не знаю, як це буде відбуватися. Але враховуючи важливість, в принципі, цього зв'язку, ми ж це про це чудово всі знаємо. Ну, скоріш за все, наші партнери навряд чи відмовляться в фінансуванні, да? Тому що ця підтримка потрібна, і її будуть надалі максимально використовувати. Ну, я, до речі, не здивуюся, якщо зараз хтось запустить нас краудфандингову кампанію, назбирати гроші на фінансування, і українці за кілька днів зберуть десятки мільйонів на те, щоб все профінансувати і оплатити. Так,